кожна зустріч з людьми – це десятки невирішених і болючих питань. Десятки надій і розчарувань. Люди не бачать участі влади в їх житті і почувають себе покинутими наодинці з проблемами. Проблемами, що утворювались роками. В той час, коли хтось продовжує мріяти про повернення в добре минуле або обіцяє фантастичне майбутнє, ми робимо все для того, аби гідно жити зараз. Ми не мріємо про повітряні замки і льодові палаци, а обговорюємо встановлення лічильників газу і води, можливості продовження програми теплих кредитів для ОСББ, заміну міських комунікацій, відсутність пільгових ліків, величезні черги до лікаря, труднощі з оформленням субсидій. Наші методи роботи непопулярні, але вони чесні та об'єктивні. Зараз, як ніколи, Бердянськ потребує реальних дій.